Шановний суд, на думку адвокатів, мої дві доньки являються іграшками, як він казав, іграшками граються. Це не іграшки. Мене двох доньок убила сім'я Росошанський. Одну доньку молодшу вбив ось цей наркоман. Іншу доньку його батько вбив. І ці справи треба об'єднувати в одну, а не окремо вести. І посадити рядом. Ні, рядом не можна. Перегородку треба зробити. І посадити там батька і сина разом. У мене двох діток, які мають вищу освіту. Наркоманією не займалися. Вони дуже розумні. Одна з цих доньок, Ірина, загинула. Завдяки, можна сказати, і вам. Тому що ви неправильне рішення. І вона добивалася справедливості. І тому убили мою другу дитину. А якби пан Тадєєв і ви рішення правильне рішення винесли, вона б далі не продовжувала, вона б не писала скаргу в апеляційний суд, вона б не добивалася справедливості. А тепер її убрали, бо вона як кістка у горлі мішала і Тадєєву, і іншим, що мають захищати наші інтереси, інтереси наших, нас потерпілих. Так ви навпаки захищаєте вбивць. Да скільки це може продовжуватися? Де ваша совість в кінці кінців? Скільки ви будете захищати сім'ю вбивців? Надумані ваші слова, шановні адвокати, а не мої, а не моїх адвокатів. Хватить уже це робити. Ми не затягуємо справу, а ми хочемо, щоб вона справедливо розглянулася. І тому ми хочемо, щоб наш адвокат уникнув цю справу, а не поверхностно так, аби був присутній. У нас вже був один адвокат, аби присутній, який взяв із нас велику суму грошей, а нічого не робив. Він навпаки мішав тільки нам. Нарешті ми знайшли нормального адвоката. І ви йому все робите для того, щоб він не мог нам нічим допомогти. Хватить! Припиняйте це свавілля! Ми оскаржимо! Оце все ми оскаржимо! Є куди нам звернутися! І якщо ви не відведете самі себе, вас відведуть все рівно. Я вас прошу, відведіть себе. Відведіть. Моя донька друга загинула. Із-за того, що рішення було несправедливим. Зрозуміло, ваша думка, представник суду, у вас додаткові коментарі? Ваша честь, щойно, значить, представник захисту Цибенко підтвердив те, що обставини позбавлення мене в обмеженні з ознайомленням матеріалами справи. Він заявив, що нібито представники Фурман та потерпілі давно перебувають вже в провадженні, вони знають матеріали справи. В чому тут, при чому тут це їхні повноваження? Я інший представник. Я маю право знайомитися зі всею справою. То, що представники захисту, сторона захисту каже, що тільки два протоколи свідків я повинен був прочитати. Я навіть не знав, хто мені повинен показати ці два протоколи свідків. Це є ознайомлення, коли мені будуть указувати, з якими документами мені знайомитись, ваша честь. Ваша честь, на допит викликався, як мені стало відомо, вже 27-го тільки стало відомо. От, старший слідчий ВР слідчого управління Київської області по ДТП Гусаревич. До нього дуже багато питань виникло, тому що навіть ці документи, які він складав, направлення на освідування Росошанського, повписували фальшиві номера посвідчень, не пересвідчилися в особі. Поки що і не встановили навіть, чи є це посвідчення, чи викликали цю особу, мені ще невідомо навіть, чи є, тому що я ще не встиг дознайомитися. Що це за особа взагалі була? Чому така випадковість була зазначити відомості саме цієї особи, водійського посвідчення?
Цю особу, до речі, я не знаю, допитували судовому слідчі, тому що я ще не дійшов до нього. Ну, де в направленні зазначено це обітійське посвідчення. Ні, його не допитували. Не допитували? А чому його не допитували? Чому його сторона обвинувачення, не вчиняє ніяких процесуальних дій для встановлення цієї особи? Чи ви думаєте, просто на таких сфальшованих направленнях можна буде винести справедливий вирок? Я, ну, просто я не знаю, як це можна. І ще мене звинувачують в тому, що я не хочу знайомитися з матеріалами справи. Так само якраз оці документи, потрібно їх і проаналізувати. І чому саме таке направлення виписував слідчий? От, як відповідно до КПК, він повинен прокурор, там зовсім інша процедура проведення освідування. От. І якби хотіли зразу цю справу розкрити, ваша честь, а слідчий зобов'язаний був це робити, то він би одразу вчиняв би процесуальні дії, виніс би постанову про призначення експертизи і сам би особисто, доставив Росошанського на відібрання зразків крові і проведення експертизи. Через то...